Продовжуються бойові дії десантників у взаємодії з штурмовими загонами піхотинців щодо утримання Новосвітлівки та Хрещуватого. Завершиться зачистка населеного пункту Ясиновата, блокування та ізоляція Ілловайська, а також проводяться заходи з ізоляції кризових районів. По підрозділам сил АТО за ніч було здійснено 10 обстрілів, у тому числі з боку Російської Федерації. 19.40, 23.00 – мінометні обстріли та обстріл з БМ-21 «Град» наших сил у населеному пункті Петрівське з напрямку Російської Федерації. Починаючи з 23.00 – періодичні обстріли з БМ-21 «Град» зведеного підрозділу на Савур-Могилі з напрямку населеного пункту Сніжне. 2.33 – до 5.45 – відбувались мінометні обстріли наших підрозділів у населеному пункті Фащівка. 4.05, 4.50 та 5.30 – мінометні обстріли та обстріли з БМ-21 «Град» сил АТО в населеному пункті Кутейніково. 6.05 – мінометний обстріл позицій в районі населеного пункту Дебальцево. Підрозділи сил АТО продовжують бої по отриманню висоти Савур-Могила. Проводяться рейдові дії по встановленню контролю над населеним пунктом Благодатне. Здійснюється ізоляція кризових районів з метою недопущення вторгнення незаконних збройних формувань та диверсійних груп з території Російської Федерації на територію України. Час виконання завдання в районі Хрещуватель Луганської області. Була евакуація мирного населення під Білим прапором. Наш противник застосував зброю мінометний обстріл. І було загинено мирне населення. Я, ставши машини і легні, встигли виступити з машини. Проводили евакуацію місцевого населення з попутня. По просьбі вас, евакуировали вас. Я подошел, попросил командира. Он мне сказал, сейчас разрубимся, через 5 минут все в сборе, в машину и вперед. Мы вас отвезем в аэропорт. Так и получилось. Мы быстренько собрались, кто как, вскочили в машину и нас повезли. Нас повезли на повороте. Еще один ждал нас. В общем, повернули и двинулись. А он хотел за нами ехать. Удар миномета попадает в машину, и все беженцы накрыло, и машину разорвало на клочья. Ну они же видели прекрасно, что едут беженцы. Белый флаг выбрал. На машине был белый флаг. Белый флаг. С белым флагом ехали. И потом мы поехали в аэропорт. Нет, тещу наповал сразу. Напал, да. Одному ногу, у ногу тоже, дочке тоже кровью истекла. В общем, два трупа. Не могли его помощь сказать. И четыре раненых. Это осколки от той мины прилетели в нашу машину. Ну, вы знаете, что наши солдаты сделали все для того, чтобы вас вывезти. И привезли вас в больницу. И только все сделали, и не просто с полным высшим классом. Дома все разрушены, жить там негде было. Там уже жить негде, там все разбито, ребята. Там, понимаете, что все гудить, день и ночь гудить невозможно. Мы бросили все. Незабаром в Україні усі військовозобов'язані проходитимуть загальну військову підготовку. Таке рішення ухвалено оборонним відомством у зв'язку з останніми подіями в державі. Основну концепцію нової програми вже презентували на одному з полігонів Одещини. Курсанти та офіцери Одеської військової академії демонстрували присутнім ази військової підготовки. Стрільбу зі зброї, рукопашний бій, подолання смуги перешкод. Зміни відбулися такі, що нарешті у нас буде загальна військова підготовка. Тому що, як ви розумієте, пацифікація, яка здійснювалася в країні впродовж всіх років незалежності, призвела до того, що на превеликий жаль, більшість дорослого
чоловічого, в тому числі, населення, не має уявлення навіть про елементарні речі, про тактико-технічні характеристики стрілецької зброї. Ну, власне, не вміє ні розібрати, ні застосувати звичайний там штатний автомат Калашникова. За цією програмою своєрідний курс молодого бійця стане обов'язковим для кожного громадянина України. Щоправда, для жінок УХИЛ буде зроблено більше на цивільну оборону та медичну підготовку. Перші експериментальні групи сформують у великих містах вже найближчим часом. Потім підготовлених бійців за потреби залучатимуть до територіальної оборони та охорони важливих державних об'єктів. Найкращих братимуть до сил спецпризначення. Це не Махновщина, тобто, безперечно, ця підготовка здійснюється для того, щоб в подальшому громадяни військовозобов'язані могли поповнити відповідні структури Збройних сил України, які будуть розгортатися у відповідності до тих викликів, які будуть наявні на момент. Представники оборонного відомства запевняють, програма базується на досвіді провідних країн світу. І зараз, як ніколи, необхідна суспільству, аби у випадку відкритої агресії проти нашої держави кожен громадянин був готовий її захистити. До Луцька повернулися військовослужбовці Луцького прикордонного загону. Із 28 червня майже два місяці вони відбивали атаки терористів на пункті пропуску Маринівка Донецької області. Не стримували сліз рідні, зустрічаючи своїх героїв. Всенький світ хай стане, щоб не було більш такої біди, щоб наші діти не пропадали там. Щоб були вдома, не покидали своїх сімей. Ждали, молилися. Кожний день молилися, просила Господа Бога, щоб тільки він вернувся додому. І він вернувся, бо є Господь на світі. Із 72 прикордонників, які виїхали на службу в пункт пропуску Маринівка, до Луцька повернулося лише 59. У боях із терористами загинуло два молодших сержанти. В одного із них залишилося троє дітей. Ці хлопці були героями, каже їх командир Сергій Мельник. Сьогодні ми по дорозі, коли прямували з міста Житомира до Луцька, ми не могли минути могилу молодшого сержанта Гулюка, який похований в Рівненській області. І ми відвідували цю могилу і допомогли мамі. Будемо, ми поклялися перед собою, що будемо допомагати до кінця своїх днів її родині, бо в його залишилось троє дітей, і, безумовно, родині молодшого сержанта Киричука. 11 військовослужбовців мене було поранено, нас було поранено. З них троє знаходяться в тяжкому стані. От. Безумовно, керівництвом служби і загону приділяється досить серйозна увага щодо вжиття заходів щодо їх одужання. От, я думаю, найближчим часом дані військовослужбовці будуть в строю. Указом президента України двоє полеглих прикордонників удостоєні орденів за мужність посмертно. Іншим же ордени вручив начальник Північного регіонального управління Держприкордонслужби України Ігор Токовий. Самі ж військові не приховували, що із нетерпінням чекали моменту, коли знову побачаться із рідними. Хотілося просто повернутися, щоб побачити сина. Заради чого ми туди всі поїхали. От і все. Які моменти там було найважче, починаючи з 28 червня? Момент з першої ночі наш підрозділ попав під обстріл і продовжився три тижні. Бажання приїхати додому. Це все для нас. Побачити рідних. Сама основна наша була задача. Орден, ну, великим чинам краще знати, кому роздавати і кому що давати. Значить, виходить, що ми заробили. Під час урочистостей із нагоди приїзду військових із зони АТО було представлено нового начальника Луцького прикордонного загону Ігоря Бурдейного, який донедавна був начальником штабу Харківського прикордонного загону. Новий командир повідомив, що цілком можливо незабаром луцькі прикордонники знову формуватимуть загони, які вирушать у зону АТО. Сьогоднішній день поставлена задача головою служби готувати бойову оперативну комендатуру кількості до 150 чоловік. Вона має бути готова до кінця цього місяця, буде виконувати задачі по підготовці до виконання завдань в зоні АТО, в тому числі.